Боже наш, слава тобі! Красні утішителі, стани, шам сюди, сився наповняєць, хаби дів життя подати рух, прийди, сивися нас, і очися нас від всякої скверни, і спаси вийду іначі. Святий Боже, святий кривкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кривкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кривкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині пася час, і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай сили немочі наші, імене Твого раб. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині пася час, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині Боже, час, і на віки вічні. Амінь. З неба зійшли благодать житті довше, і воду цю освяти. Зійшли благодать житті довше, і воду цього святи, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. З неба зійшли благодать житті довше, і воду цього святи, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Боже всемогодній, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдині твориш чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води побачені вилякалися, затривожилися безодні, та ще не досягав ту шуму, твоїх шляхів у морі і стежок на численних водах, і всіх твої не пізнають, ті хрещені від народного сина того плаченого, і шесті на нього Пресвятого Духа в голубиному вигляді, і твої відцівські слова, і йорданські струки освятив єси. Та ми нині ми недостойні слуги твої, вірно мало благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, і небесні благословення благослови, очисти освяти, і дай їй благодать благословення Йорданове, і сіло, що вшишає всякі скверні, сіляє всяку недугу, проганяє бісів, і всі біступи, і хитрощі їх, і вчиняє сили діяння, благодаті Пресвятого Духа, що вона була всім словом Твоїм, що із вірою п'ють, приймають, і нею окроплюється, прощенням гріхів, звільнення від терпінь, прогнання всякого зла, полумноження чеснот, зціленням недуг, а домівкою всякій місцевості, освячені благословенням, і ганянням згубною всякого потворного повітря, і добутком ласки Твоєї, бо Ти благословляє, і освячуєшся, Боже наш, Тобі славі даємо, з єдинородним Твій Сином, і пресвятим благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир усі. Спаси, Господи, людей Твоїх.
твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом твоїм охорони любові. Помолімся, Господи, помилуй. Владико, Отче, ти послав світ свого народного Сина, що він своєю смертю, воскресінням визволив нас від вічної муки смерті, повернув нам надію на життя вічне і славу твоїй. Красина твого являється знаком нашої перемоги, цим знаменом твоїй свят. Святого хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти по житті, наслідуючи Христа, благослови і освяти пам'ятник цей, слузі твоєму блаженному Григорію, та що установили на честь і пам'ять про тих, що загинули за друзів своїх, бо ти сам сказав, хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її. Яви своєю великою милістю, воскресі їхні тіла для життя у славі твоїй, подай квінці нетління вождям і воїнам, що за віру, батьківщину, життя свої віддали, на поділі битви всіх, що для перемоги потрудилися і тим, щоб роздобили пам'ятник цей, і пам'ять творить, коли Господи, все, що вони просять для спасіння, укрити нашу надію на те, що силою чесного твого животворящого Христа ти провадиш, наче через брата смерті приведеш на до царства того, бо ми зі святими твоїми будемо славити, успівати причесне, величне ім'я твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятця і благодаттю Святого Духа і укропленням води цієї священної ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший владико митрополити, всечесні отці, дорога Івано-Франківська громада. Сьогодні ми тут стоїмо і славимо Бога за те, що прославив славою блаженних нашого великого єпископа, духовного будівничого не тільки Франківська, не тільки області, але й цілої Галичини. Коли владика прийшов до Станиславова і посів єпископський престіл, в нашому місті було заледве 15 тисяч населення. Коли він відійшов на муки, коли його замучили у тюрмі НКВД у Лук'янівці, сумнозвісній, у 45-му році, на той час, на кінець 30-х років, місто вже нараховувало під 70 тисяч населення. І переоцінити роль владики у духовному будівництві нашого міста неможливо. Бо наші згромадження, отці Василіяни, сестри Василіянки, чотири доми сестер служебниць, сестри Мироносиці, сестри Святого Вінкентія, сиротинці, дитячі притулки,
Бурса, в якій тепер знаходиться музичне училище, духовна семінарія напроти резиденції на Липовій. Славнозвісний готель «Лістер», збудований владикою Григорієм Комишиним. І коли Західноукраїнська Народна Республіка змушена була під тиском польського війська відійти з Львова, саме він передав готель для потреб українського уряду. Прем'єр-міністр Західноукраїнської Народної Республіки, затятий радикал Коваль-Левицький, який не був ідейним союзником владики Григорія, говорив такі слова: «Лишень за те, що єпископ Григорій Комишин за дуже короткий час зумів ліквідувати москофільство в Станиславові і в краю, йому за це вже потрібно поставити в центрі Станислава великий пам'ятник». Це сказав радикал Коваль-Левицький. Владика був щирим патріотом свого народу, але ще більшим патріотом Царства Небесного, Святої Христової Католицької Церкви. І всі ті починання, які він почав у своєму єпископському житті, в них було дуже багато. Він всі виконав. З єдною метою – вести свій Божий люд до Царства Небесного через пізнання і прийняття Пресвятої Євхаристії. І тому, дорогі в Христі, сьогодні ми з таким справді великим почуттям виконаного обов'язку можемо ствердити, що ми зробили те, що давно вже було пора зробити в нашому місті за 30 років незалежності України. Спорудили величний пам'ятник перед храмом, який також носить ім'я блаженного Григорія Комишина. Хочемо дуже подякувати тут архітектору і особливо скульптору пану Володимиру Кіндрачуку, який так проникливо виготовив цей пам'ятник з такою душевною теплотою, з такою любов'ю. Перед початком я приніс йому всі портрети владики Григорія, які лише мав. І ми вибрали владику молодого віку, красивого, задумленого, сповненого молитви єпископа, який дивиться на всіх нас і своїми злегка сумними очима, немов би благословляє, і лагідною посмішкою підбадьорює: «Діти Божі, йдіть і творіть Царство Боже на землі». Цей камінь, з якого виготовлений пам'ятник, дуже символічний. Ми його привезли із села Подільської, кар'єрів, за кілька кілометрів від родинного села владики Григорія Комишина. Цей камінь є також даниною пам'яті і пам'яті про нього від земляків, тернополян, подолян. На грудях владики ви бачите хрест єпископський. Його історія надзвичайно цікава. Коротенько. Коли владика Андрей Шептицький отримав номінацію на митрополита Львівського, архієпископа Львівського, митрополита Галицького, і отримав у Римі, в Ватикані, вірші грамоти, грамоту на митрополитство у Львові, його біограф брат Йосип Бродський відповідає: після того, як ми вийшли із Ватиканських палаців, владика митрополит Андрій каже: «Йосиф, йдемо ще до склепу, до крамниці, я щось маю одне дуже важливе купити». І Йосип Бродський відповідає: «І ми зайшли в крамницю, і владика вибрав найкращий золотий хрест. Каже: Йосип, дивися, цей хрест буде носити мій наступник Станиславові». І коли була хіротонія владики Комишина в червні 1904 року, владика митрополит Андрей цей хрест поблагословив і поклав на груди нашого владики. І він з цим хрестом, другі хресті, від першого портрета єпископського до останнього, 30-го року, він з цим хрестом. Тому що це був для нього найцінніший подарунок від великого митрополита. Табличка. Коли ми завершували процес опиту перед беатифікацією, владика Павло Василик, який не знав владики Комишина, склав дуже цінне визнання. Він розповів таку табірну історію. В кінці 50-х років вони в таборі в Мордовії мали з кількома священниками дискусію, де наші єпископи. Митрополит Йосип Сліпий в тюрмі недалеко, у сусідньому лагері. Чернецький владика помер, Коцеловський помер. Майже всі владики вже відійшли у Божі засвіти. А де цікава душа нашого блаженного Григорія, єпископа Григорія Комишина? І владиці Павлові сниться дивовижний сон вночі. Він муститься ангел, який сходить з неба, в руках тримає сувій білий і каже: «Тримай і читай, владика
Павло розгортає сувій, а на ньому латинськими буквами написано: «Доктор епіскопус Григоріо Хомишин Санктус Ест». Владика збудився, ледве до рання Павло дочекав, побіг до отців, каже: «Отці, отці, я вам розповім сон». Розповів цю історію тільки що чули, яку ви тільки що чули, і отці кажуть: «Аж тепер ми знаємо, де душа нашого праведного владики Григорія Хомишина». Дорогі Христі, ще кілька слів, які я мушу сказати, не буду вас вже довше затримувати, але це про збереження нашої історичної пам'яті. У нас ще є в місті майже два десятки вулиць, які, ну, м'яко кажучи, не мають названі іменами осіб, які не мають майже ніякого відношення до нашого міста. Не будемо перераховувати природознавців, літераторів, природослідників, великих учених, лікарів, які є походженням із сусідньої північної держави, які ніколи в Франківську не були, але є їхні вулиці. Але є ще у нас вулиці, на жаль, Радіщева, Огарьова, Герцена, Добролюбова, навіть чекіста комісара Руднєва. Є ще вулиця Челюскінців чомусь. Чи в нас є північний льодовитий океан, які вони пролавували кригу і до нас плили в Франківськ? Я не знаю, чому вулиця Челюскінців до своєї пори є Франківська. Є навіть вулиця чи провулок Червоний, який називає Червоний провулок. Отже, дорогі Христі, особливо до нашої влади звертаюся. Зробімо і відновімо історичну справедливість. Зробімо так, щоб в нас повернулася вулиця Юліана Перша, першого єпископа Старосвітського, яка була названа, тепер це вулиця Гнатюка. Зробімо, щоб була вулиця Лукача Блаженного, Слизюка Блаженного, щоб у центральній частині міста ім'я Владики Григорія Хомишина було гідно відзначене. Бо ці люди справді працювали для нашого міста. Вони його будували, і вони за наше майбутнє духовне і за нашу незалежність віддали своє життя. Наостанок хочу ще зачитати кілька рядочків надзвичайних, які сотворив наш великий поет Богдан Лепкий, який народився за кілька кілометрів від села Гаденківці у моєму родинному селі, в селі Кругулець. І Богдан Лепкий написав такі слова, не мов би, і про себе, і про свого великого земляка, владику Григорія Хомишина. «Колисав мою колиску вітер рідного Поділля і зливав на спраглу душу степового запах зілля. Колисав мою колиску звук карпатської трембіти, що від неї зорі меркнуть і росою плачуть квіти. Колисав мою колиску голос недалеких дзвонів і веселий спів весільний і сумний плач похоронів. Колисав мою колиску крик зневоленого люду і так в серце колисався, що до смерти не забуду. Слава Ісусу Христу!» Славний Він! Дайте мікрофон. Дякуємо, отче, за таке гарне слово. Направду, сьогодні ми возносимо наші молитви за блаженного Григорія, нашого покровителя, і Івано-Франківської єпархії, Івано-Франківська Станіславова. Тому Григорію хорони наш народ, церкву і батьківщину разом з нами. А всім починальникам, паруху, братству і сестриству, а також архітекторам, за виготовлення пам'ятника, за всім майстрам, які працювали. Нехай все милостивий Господь благословляє і сотворив Господи многі і благі літа. Многая віра, многая.